Мы будем делать автоматы, базуки у нас есть ракетница, джавелин уже, деревянное все. Я делал это все сам, джавелин, это все я сам делал, гарматные установки. Бо ми хотіли б стати воєнними, коли виростемо, будемо військовими. Щоб Путін більше сюди не нагинув суму зі своїми солдатиками, яких наші українці вже давно рознесли. Ну, коротше, хочеться для України перемоги, щоб вона жила довго, щоб Зеленський не уходив з президента. Зеленський – самий лучший президент.